Якщо можна, я поділю на кілька частин, за які я довго мовчав. Ну, перше, я хочу сказати, що Міністерство оборони нарешті виплатило всю заборгованість військовослужбовцям у розмірі 3,7 мільярда гривень. Всі доплати, виплати, які належалися, яких не височило в бюджеті Міністерства оборони на цей рік. І ми спеціально мусили приймати зміни до бюджету, закон 6052, де були передбачені субсидії громадян в розмірі 12 мільярдів і, власне, тих 3,7 мільярда військовослужбовцям, про що ми говоримо. Це хороша новина в контексті святкування, контексті сьогоднішнього свята. Стосовно реінтеграції наших територій, стосовно того, що говорить президент. Ну, даруйте, президенти говорять на 99% те, що їм пишуть їхні спічрайтери. Всі президенти. Більшість країн світу. Може, винятком був Віктор Андрійович Ющенко. Йому точно не треба було вказувати, що таке УПА, що таке козацтво, і яка різниця між тим. Так? Але писали. Але це і наш президент говорить, тому що йому не написали про УПА нічого, тому він говорить про козацтво. Та даруйте, Путін так само, знаєте, це як анекдоті про Леоніда Ілліча Брежнєва, який вийшов після виходу його книжки «Мала земля», всі говорять, ну, поздравляю, та він каже, можете мені почитати. Так ніхто не читає вже, що думаєте, Путін читав свою статтю про історію України та Малоросії в його редакції? Чи Медведєв читав те, що він написав просто-напросто? Але ми, насправді, ми не маємо плану реінтеграції, друзі. Ми годуємо себе, Кримська платформа, супер, ми зібрали гарне представництво в контексті 30-річчя Незалежності, приїхали. А мене більше лякає те, про що Нуланд домовилася в Кремлі. Ми ж про це не говоримо. А нотки про те, що нас готують до якогось особливого статусу Донбасу в контексті нових яких домовленостей про те. А те, що Байден не накладає санкції на Північний потік 2 і не збирається накладати. Які повороти в наших українсько-американських стосунках? Особливо в контексті Pandora Papers і всього іншого, розумієте? Ніхто про це не говорить сьогодні. Це теж відсутність відповіді нашої щодо цієї реінтеграції, про що ми говоримо. Немає плану реінтеграції в нашій країні. І в наших головах наших перших осіб. Тому на цьому фоні критика в парламенті, і парламент, очевидно, має залишитися суб'єктом влади, та ми не можемо втратити парламентсько-президентську країну, так? І ми втратили депутата, наша депутатська група «За майбутнє». Це був один із найбільш чесних, я вважаю, правдивих депутатів, який був один з найбільших критиків влади. Він говорив про конверти, які там ходять в сесійному залі. Він писав НАБУ, останні його виступи в ефірах стосувалися цього. Він критикував особисто перших осіб і просто слуг і так далі за некомпетентність і тому подібне. І раптом ця смерть випадкова, коли ми бачилися з ним буквально за кілька годин. Останні повідомлення Антона були буквально за 2 години до смерті в чатах. Ми бачимо зараз відео, які нарізки, які кидає Міністерство внутрішніх справ. У нас питання до Міністерства внутрішніх справ. Чому так довго готується аналіз тих речовин, які були віднайдені в кишенях покійного народного депутата. Ми ж бачимо оці хвилини, коли він виходить із, я так розумію, близько півночі, за 2 години до смерті виходить з ресторану. Ну, він виходить нормальний, тверезий, але ж вміняємий чоловік. А це через 2 години що стається з ним? Що було за ці 2 години часу? Ну, не може людина, він ніколи не був наркозалежний. От хотіла запитати, ваші особисті враження. Ну, це ж видно, коли з людиною спілкуєшся. Ну, щось відбувалося з ним останні дні? Він був надзвичайно пригнічений останній день парламентський. Це був четвер, коли у нас були кадрові питання, як ви знаєте. І позачергове сесійне засідання в Верховній Раді, я вже неодноразово про це говорив, коли ми зібрали 150 голосів і на силу поставили питання щодо пенсійного забезпечення, прив'язки пенсій до мінімальної зарплати і так далі. 5 питань. Із них 3 питання не були в порядку денного. Це Поляков збирав. 3 питання щодо пенсії не були в порядку денного, тому що профільний комітет їх не розглянув. Пані Третьякової, профільний комітет. І силу того, що профільний комітет не розглянув, вони не могли бути розглянуті в сесійній залі. А підписи зібрані депутатів Верховної Ради. І знову ж таки, представники монобільшості, які не приходять у зал, бо їм це не цікаво. Їм для чого? Їм зараз плеск емоцій і так далі, стосовно соціальної політики, якщо політика зовсім інша, фактично антисоціальна в державі витримується. І, очевидно, ці питання були провалені, він був надзвичайно засмучений і пригнічений, і в такому стані він вийшов, залишився в сесійну залу. У мене питання, чому затягується? Чому відбуваються вкиди
тими ж колегами-депутатами Верховної Ради. Висмикується якась інформація інсайдерська з Міністерства внутрішніх справ і кидається, що знайшли в крові метанол. Одним з депутатів Верховної Ради. Робиться з нього наркозалежність. Тобто ми ж розуміємо, що йдеться про очорнювання депутата, нав'язування суспільству думки про те, що це якась смерть така дуже цікава. Нас всі після вважати, що це була неприродна смерть. І ми звернулися до правоохоронних органів, Міністерства внутрішніх справ, Генеральної прокуратури, СБУ. Провести швидке, по-перше, неупереджене і об'єктивне розслідування. Ми бачимо про те, що воно далі затягує це розслідування. Чергові там, відповідно, колби знайдені з якоюсь бурою речовиною, і немає відповіді на це, що це таке. Наш ж працював, фактично, наш працює безпечне місто, коли ми всі камери відслідковуємо. Кожну людину може по Києву, по Львову відслідковувати. Похвилинно відслідковувати. Тому, я думаю, не складе труднощі відслідкувати і оці останні години нашого колеги Антона Полякова. Аналогічно, ці касети, які були вилучені з ресторану і так далі, разом з серверами були вилучені, а зараз нарізками кидається. Ми вимагаємо чіткої відповіді на ці питання. Хто винен в смерті Антона Полякова, кому вона була потрібна, тому що ми розуміємо, що Антон Поляков не був випадковий депутат, а це був депутат, який піднімав на порядок денний дуже гострі питання, які багатьох дратували і багато хто їх боявся.